Тільки туди. Мікрофон, каже. Де сюди дивися? Вони до нас. Куча. Каже, киця. Киця. Каже, гарно. Киця. Як киця каже? Як каже киця? Киця. Як каже? Шлютик. Каже, каже, мяу, мяу. Мяу, мяу. Мяу, каже. Като, като. Каже мікрофон, мяу, мяу. Сик. Як твоє прізвище? Бабак. А в якому ти місці живеш? Тикай. А в якій країні? Оце. Оце? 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 Де як називається ця країна? Кажи. Україна. Україна. Молодчинка. Україна. Україна. А які там кольори? До який колір? Це внизу. Сині. Сині. Ясно. А ти сині? Ні, то сині. Сині. А то? Жовтий. Жовтий.